Так, я вимкаю запис і передаю тобі слово. Можемо розпочинати нашу руханку. Дивись, скільки в нас вже зібралося. Так, включаю наших діток. Як вас багато! Я дивлюсь, ви такі яскраві сьогодні. Всім привіт! Будемо з вами розпочинати руханку танцювальну і вивчати нові рухи. Так, встаємо. Зі мною будемо робити дерево. Так. Перевоплощаємось в дерево. Так, ніжки окремо ставимо. Пальчики, ніжок і п'яточки. Це наші корні. Ми їх пускаємо в землю. Так, наші пальчики – це теж корні. Ми їх пускаємо в землю. Відчуваємо, що ми не справжнє дерево. Макушечкою тянемось вверх. Угору далеко тянемось макушечкою. Повністю відчуваємо, що ми дерево. Так, робимо разом вдох. Наші корні тягнуться у землю. Длинне, довге, здорове дерево. Тянемося у небо. Супер. І ще трішки тягнемось, плечики тягнемо також разом з корнями у землю, а голова тягнеться угору. Ще трішки виросли, виросли, виросли. Є! Чудово! Так, тепер зробимо з вами пальму. А ніжки разом ставимо, показуємо мені замочок, дивлюсь замочок. Супер! Піднімаємо його угору, тянемося макушечкою також угору. Плечики тянемо вниз. Така в нас довга пальма. Так. Її вітер клоне вправо. Дивимося угору. Так, в центр пальмочку клоне вліво. Супер. Ще трішки разочки. Право, чудово, вліво, супер. Ще один рух для нашого позвонка. Так, вам мене, ви мене бачите? Гарно? Якось так падає. Хорошо. Ще один рух називається робот. Ставимо ручки сюди. Будемо з вами разом собирати лопатки, разом відпустили, разом відпустили. Так декілька раз робимо. Раз, і робот наш, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, і ще, щоб спинка була здорова, ще трішки, робот раз, робот два. 4, 4, 5, 6, 7, 8. Є, чудово! Так, все, включаю на музичку. Будемо танцювати. Повторюємо за мною. Голови. Так. Вот так. Дивимось на мене. Голова танцює вперед, назад, вперед. На право плечко, на ліве. Гарно. Ручки кладемо на голову вниз. В іншу, угору голову. Супер, голова по колу. Право. В іншу сторону колу головою. Супер.
Супер, два. Три. Нет, плечики, руки. Знаю, не знаю. Знаю, не знаю. Чуть швидше. Є. Чудово, тільки плечики. Тільки плечі. Трішки швидше. Супер. Так. Тепер на себе, на себе. Також дзьобочками. Чудово. Кісточки танцюють. В сторону. Супер, угору. На мене. Іншу. Іншу. Угу. Коло малюємо вправо. Ще. Супер. В іншу сторону. Ще. Танці. Два рази вправо, раз, два. Вліво два рази. Угу. Продовжуємо. Угу. Наші груди вперед відкрили. Назад. Сховалися, відкрилися, сховалися. Чуть швидше, вперед, сховалися назад, вперед, відкрилися. Танцюємо. Відкрились, сховалися, відкрились, сховалися. Ще трішки. Тепер праворуч, ліворуч плечі. І грудинка вправо, ліво. Плечика виповнюємо рівну лінію. Рівна лінія праворуч. Її передвигаємо ліворуч. Так. Ще трішки. Праворуч, ліворуч, ще. Супер. Хорошо. Разом зі мною падаємо вниз. Так. Лучше мені видно. Супер. Потягнемо стрічку внизу. Така складочка. Тягнемо вперед. Чудово. Право нижче. Ліво. На ніжку кладемо животик. Ручками далеко-далеко вперед тягнемося. Перевоплощаємось в бабочку. Така у нас бабочка. Дивлюсь на всіх. Супер. Летімо далеко. Спати хочемо. Дивимось.
дивлюсь, всі сплять. Трішки отдохнули, глазки на мене. Супер. О. Сів. Так, він не сів. Одну секундочку. Все, я на связі. Так, ще трішки спинку потягнемо. Перевоплощаємось в кобру, така в нас змія. Тягнемось макушечкою назад. Плечики тягнемо вниз. Продовжуємо. Угу. Трішки покажемо мені море. Море волнується вниз. Море волнується наверх, знову вниз, наверх, вниз, наверх. Чудово. Голова відстає від корпусу. Знову голова відстає від корпусу назад. Ще останній рух. Чудово. Наша руханка закінчилась. Будемо з вами вивчати хореографію. В нас є остання хореографія. Ми її повторюємо з вами. Хто знає її, зі мною танцює. Хто не знає, пробуємо повторювати зі мною і вивчаємо цю хореографію, рухи далі. Підсчет. Так. Споминаємо. На п'яточки, на носочки. Ручки в нас відкриваються, закриваються. Тепер це разом. Раз, два, три, чотири. Супер. Ще разочок. Правильно. Раз, два, три, чотири. Ще разочок зі мною. Раз, два, три, чотири. Далі ніжки окремо. П'ять, шість. В іншу сторону ручки накрест. Сім, вісім. Супер. Вперед ручку, праву, ліву. Взяли сердечко, взяли до себе. Супер. Спочатку сім, вісім. Всі рухи разом. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Є. Далі. Далі. Так. Вперед ручки на пояс. Вперед в іншу сторону. Супер. Далі. Коло. Намалювали. Ніжки разом зібрали. Плечики танцюють. Стрибочок вправо. Маленька пауза і голова. Раз. Супер. Ще раз цього міста були тут, після прийшли сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово коло. Раз, два, три, чотири. Плечики танцюють, стрибочок, голова. Супер. Спочатку зі мною. Дивлюсь на всіх. Пробуємо. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коло намалювали. Разом зібрали. Танцюємо. Стрибочок, пауза, голова. Так, під музичку кілька раз. Готові? І... Щоб до твого серця було мені боля.
Так, трішки не те, я станцювала. Пробуємо ще разок. Зібралися. Готові. І... Третій ще разок підшип. Готові. 7-8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі тільки голова вправо. Супер. Ще разочок під музику. Так. Готові. І... Так, чудово. Ще разочок. Сім, вісім. Будь ласка, скажіть мені, хто з вас був на останньому занятті, вивчав зі мною цю хореографію? Вот так підніміть. Олександр також не було, так? Так, хорошо. Тоді давайте це ще разочок повільніше зробимо. Супер, поїхали. На п'яточки на ніжках становимось. Вертаємо ніжки обратно, ручки сюди. Угу. Я прибула з мокрою головою, щоб до твого серця була мені воля. Була мені воля. Так вона співає. Далі коло. Але... Зібралися разом. Що ти бійся за коханець? Голова. Угу. Ще разочок. 7-8. Разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щоб до твого серця була мені воля. Але що ти бійся за коханець? Супер. Ще останній рух вивчимо з вами. Так. Ми робимо коло вокруг себе. Пірует. Раз. І ніжки окремо поставили. Далі кулачки. Крутили лампочки к собі. Далі танцюємо бедрышками вправо, вліво, вправо. Угу. Ще разочок. Були ми тут бійся за коханець. Далі разом пірует, стрибочок лампочки взяли, кулачки, і вниз їх тягнемо вправо, вліво, вправо. Супер, ще разок були тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спочатку робимо разом зі мною такі ж рухи. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Смити головою, щоб до твого серця
Була мені воля. Раз, два, три, чотири. Всіх чекаю. Разом ніжки, плечики. П'ять, шість, сім, вісім. Супер. Піруети. Це ми вивчили вокруг себе. Ще разок. Ми будемо виповнювати один раз. Лампочки. Право, ліво, право. Супер. Це запам'ятали, я думаю. Виповнюємо під музику спочатку до кінця. Сім, вісім. Прибуто з метою головою, щоб до твого серця була мені воля. Те, що ти вибіса за коханець, якщо не запросиш, на полі не тапне. Є, ще разок. Вдох, видох зробили. Зібрались. Сім, вісім, і... Прибуто з метою головою, щоб до твого серця була мені воля. Не, що ти вибіса за коханець, якщо не запросиш... Прибор, танці. Супер. Може, хтось був зі мною на останнім занятті, тому вивчимо ще кілька рухів далі. Так, ми тут дотанцювали. Далі робимо шаг вліво з ручками, кулачки в сторону, після вниз. Угу. Шаг такий вліво, зібратись до неї правою ніжкою. Угу. Разом з ручками. Сторону вниз. Угу. Так, ніжки мої ще було бачно. Раз, два. Це буде швидко. Раз, два. Локоточки. Зібрали. І тепер вниз. Ще разочок. Раз, два. Супер. Так. Значить, ми зробили. Раз. Два. Тепер по колу вокруг себе. Вокруг себе. Рух в сторону. Вправо. Ніжка в сторону. Хлопочок. Так, да. Таким. Гуляємо, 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 хлопочок. Супер. Спочатку останній рух. Раз. Два. Гуляємо, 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 хлопочок. Yeah. Ще разок. Сім, вісім. Раз, два, три і чотири, п'ять. Два, чотири і чотири. І. Це на І буде. Супер. Давайте ми були тут. Що тобі за коханець? Так, пірует. Стрибочок. Лампочки. Танцюємо, танцюємо, танцюємо. І десь. Раз. Два, гуляємо, гуляємо, чотири, і. Супер. Ці рухи на швидкий реп. Мальчик співає реп. Угу. Повторимо з вами спочатку. З самого початку. Робимо разом. Готові. І. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, коло, три, чотири, п'ять, шість, стрибок, пауза, голова. Раз, два, три кулачки, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, і там швидко, да. Тара-та-та-ра-па-пам. Супер. Під музику. Готові. І. Я прибуду з метою головою, щоб до твого серця була мені воля. Не, що ти вибіса за коханець, якщо не запросиш на повільний. І далі.
гуляем. І клапок. Супер. Так, трішки далі. Погуляли і хлопочок. Теж вивчимо з вами таку вану. З голови починаємо. Назад голова. Далі плечики назад і груди. Далі вниз чуток сіли. І бідрішки також. Оп, назад. Спинка красива, макушкою тягнемось вверх. Ще раз. Голова. Плечики. Так, давайте далі животик, а далі сісти. Запам'ятаємо. Голова, плечики, пузико, сіли. Чуть швидше. Голова, плечики, пузико, сили. Сіли, поговорюсь. Сорі. Голова, плечі, пузико, сіли. Супер. Ще. Да, вот так. Слітно. Дуже слітно. Красиво. 7-8. Голова, плечики, сіли. Така змійка. Ще. Раз. Два. Голова назад. І туди назад змійку робимо. Сіли. Є. Далі ми зробили змійку. Ніжку к себе. Стали до мене спинкою, бідрішки вправо, потім бідрішки вліво, разом з головою. Дивимось на мене. Так, тобто, раз, два. Бідрішками раз, два. На другий раз голова. Ще разок дивимось на мене, тільки дивимось. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, багато є рухів. Так, спочатку зі мною. Без музички. Готові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Стрибок, п'ять, шість, сім. І далі. Раз, два, по круг себе. І хлопочок. Змійка, змійка. Шажочок. Вправо, вліво. Всі остроги ми з вами ще повивчаємо. Наступний разочок. Давайте пару разів. Танцюємо під музику для себе, любимих. Так, ще разок. Щоб усі разом почали. Танцюємо, готовимось. 7, 8. Щоб до твого серця була мені воля, знаю, що ти все закоханець, якщо не запросиш на повільний танець. Так, ще разок. Готові? 7, 8. І прибуду з головою, щоб до твого серця була мені воля. Не що ти все закопанець, якщо не запросиш на болі. Далі, і готові. Рабочок. Змійка. Рух. Добре, добре. Так. Є. Все, дітки, ми з вами закінчили нашу руханьку. Запам'ятали рухи? Саша, дякую величезно тобі за руханку і за хореографію.
Так, дякую вам, всі дітки і Маріночка. Я желаю вам яскравого дня. Дуже